Сьогодні у випуску «Час пік» – проблемне водопостачання. Ужгородці скаржаться на якість води. Пити, а ми ж миємося. І для волосся вона не підходить. Ну, якщо для волосся не підходить, значить… Судова тяганина. Справу у вбивстві мукачівця Сергія Спачинського переклали через неявку слідчого. Голубини і голубинці. В Полянській громаді відбулася презентація унікального видання. Дуже приємно, що в нашій територіальній громаді є такі талановиті люди. Колектив обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології Ужгорода у скорботі. На війні загинули два працівника медзакладу – талановиті лікарі з команди фізичної та реабілітаційної медицини Володимир Водмаска та Іван Буцко. У перші дні війни вони пішли добровольцями на фронт. Обидва – фельдшери за освітою. Хлопці приєдналися до команди фізичної та реабілітаційної медицини. Володимир працював асистентом фізичного терапевта, а Іван – асистентом ерготерапевта. Хлопці обрали своєю місією служіння людям і віддали за Україну та українців свої життя. Чергове засідання відбулося в стінах Ужгородського міськрайонного суду. Тут продовжили розглядати справу у вбивстві молодого хлопця Сергія Спачинського на АЗС у Мукачеві. Цього разу на засідання не з'явилися адвокати обвинувачених Денашовського і Боднаря Богдан Біловар і Іван Дренкалюк. Стосовно неявки адвоката Біловара нічого не пояснити. Нічого не можу. Щодо позиції прокурора, між нами з колегом ще не вирішувалось питання, хто з нас основний, хто ні. Однак неявка адвоката Біловара, я не бачу, що вона може бути перешкодою для вирішення питання щодо запобіжного заходу. Клопотання про продовження обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою обом обвинуваченим Генріху Денашовському і Віктору Боднарю розглянули під час судового засідання. І суд постановив надалі тримати обох підсудних. Продовжити дію запобіжного заходу Віктору Вікторовичу 10.06.1988 року народження, вигляді тримання під вартою до 60 днів, а саме дату закінчення тримання під вартою 1423 рік, включно продовження запобіжного заходу Денашовського Генріха Юрійовича 15.10.1987 року народження, вигляді тримання під вартою до 60 днів. На минулому судовому засіданні суддя доручив прокурору забезпечити явку слідчого і дослідження речових доказів у суді. Однак цього разу слідчий не з'явився. Слідчого справи зараз прокурором працює. Збирався їхати. Останній момент, коли стало для того, що не буде Біловара, суддя залишили на матчі, тому що зрозуміло, що Біловара не зможе так розглядати справу по суті. Як запевнив суддя, неявка адвоката Біловара жодним чином не впливає на покази слідчого, який мав з'явитися на засіданні. Тож судовий розгляд переклали на 1 серпня, аби таки почути слідчого, який вів справу Спачинського. Повалені дерева і знеструмлені вулиці. На Закарпатті знову вирувала негода. Ввечері внаслідок інтенсивних опадів та сильного вітру відбулось падіння дерев на Берегівщині, Хущині та Мукачівщині. Крім того, надійшла інформація про те, що внаслідок падіння дерева пошкоджено дах житлового будинку в приватному секторі Мукачева на вулиці Гвардійській. Над ліквідацією наслідків негоди працювали рятувальники і фахівці місцевих пожежно-рятувальних формувань. Станом на 18 липня зафіксовано 7 випадків. Для розпилювання повалених дерев і звільнення проїжджої частини автошляхів від деревини залучали 7 одиниць техніки та 15 рятувальників. Травмованих і загиблих внаслідок подій немає. Окрім цього, через негоду від електропостачання знеструмлено 30 населених пунктів, 24 з яких частково. На місцях працюють аварійні бригади РЕМ. Поліція Ужгорода розслідує ДТП, внаслідок якої постраждав водій електросамоката. Сталося це на вулиці Легоцького. Під час проїзду перехрестя з круговим рухом 28-річний житель Ужгородщини, керуючи автомобілем «Шевроле», допустив зіткнення з електросамокатом, який рухався по головній дорозі. Внаслідок цього 22-річний водій двоколісного транспорту втратив рівновагу і впав на проїжджу частину. Хлопець отримав тілесні ушкодження, був госпіталізований до лікарні. Водія автомобіля поліцейські освідчили, за кермом він перебував тверезий. Обидва транспортні засоби вилучили і помістили на арешт-майданчик. Розслідування триває.
Ужгородці незадоволені якістю води, що подається у помешкання. Нещодавно в одній з соціальних мереж поширилося фото забрудненого каналу, з якого отримують воду мешканці правого берега Ужгорода. Реакція містян не змусила чекати. В коментарях одразу зібралося чимало обурених мешканців. Якість води наскільки покращиться? Мікрорайон Радванка, технічна вода з крана тече. За що маємо платити такий тариф? А почистити нема кому. Я не знаю, як там ще холєру не виявили. За що ми платимо? За сміття, на жаль. А якість води? Її хіба можна пити? Все одно, що з річки набирати. Це все мікрорайоні Радванка. Ви коли труби тут міняли? Чи збираєтесь? Щомісяця фільтри треба міняти, а все одно болото тече. За таку якісну воду і за хмарний тариф? Ужгородці запевняють, не лише забруднені канали, а й регулярні відключення водопостачання в Ужгороді неабияк впливають на якість води. Чи не щодня у певних частинах міста призупиняють та відновлюють подачу води у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Втім, щоразу після тривалих відключень ситуація погіршується. Я не користуюся, я лише тих, як мити щось, а я беру з скважини воду. Не дуже хороша вода. Я п'ю воду, яку привозить чоловік з села, тому що наша вода, треба вважати, з якого боку міста. Якщо на тому боці, там більш якісна вода, бо вода йде з артезіанського колодця, а та, що йде канальна, вона, звичайно, не дуже добре. Пити, а ми ж миємося, і для волосся вона не підходить. Якщо для волосся не підходить, значить, а присмак не знаю, не пила. Є, от знаєте, коли особливо відкриваєш кран, такий запах іде неприємний. Що там напіхалі, от як в басейні, щось обеззаражуючого чогось. Незважаючи на всі нарікання містян щодо якості води, за словами міського голови Ужгорода Богдана Андрієва, вся вода, що подається в домівки, чиста і відповідає всім встановленим нормам. Вода, яка доставляється до нас, для питна вода, це для яка ми маємо як споживачі, вона відповідає всім критеріям, вимог, які стандартам, які ми повинні отримати. Ніякої води, яка би не відповідала санітарним вимогам, до споживача не подається. Просто лівобережна частина міста отримує воду з підземних водозаборів Минай і там Розівка, інших місць, права частинка частково отримує воду з річки Уж, яка проходить всі етапи очищення, які передбачені всіма вимогами, очищенням і таке інше. Тим часом ужгородці не втомлюються скаржитися на жовтуватий колір і неприємний запах води. Кажуть, враховуючи тариф на водопостачання, її якість повинна бути значно кращою. У Тячеві пожежа на СТО знищила вантажний причіп і пошкодила вантажівку. За поки не з'ясованих обставин загорілась споруда гараж одного з підприємств, що займається продажем товарів для будівництва і ремонтних робіт. Для ліквідації залучили вогнеборців Тячева, місцевої пожежної команди селища Тересва та оперативно-координаційний відділ ХУСТа. Оскільки пожежа досить швидко поширювалась конструкціями, було прийнято рішення про додаткове залучення бійців ДСНС селища Вишково. Спільними зусиллями пожежу ліквідували. Вогонь знищив крівлю на площі 320 квадратних метрів, вантажний причіп та наявне там майно, а також пошкодив вантажний автомобіль Renault Magnum. Загалом від ДСНС залучались 4 одиниці техніки і 12 рятувальників. Постраждалих внаслідок пожежі немає. Причину і суму збитків встановлять правоохоронці. Підозрюють екослужбовця Карпатського біосферного заповідника. Підозрюваний, обіймаючи посаду, яка входить до складу Служби державної охорони природоохоронного науково-дослідного відділення, допустив масову незаконну рубку дерев. Він не забезпечив перевірку стану охорони лісу, аби виявити порушення. Трапилося це наприкінці 2021 року. Як наслідок, за осінньо-зимовий період на території заповідника зрубали більше 400 дерев, що спричинило шкоду на 2 мільйони 800 тисяч гривень. Книгу про історію села Голубине, Полянської територіальної громади і його місцевих жителів презентували в адмінбудівлі Голубинського старостату. Впродовж кількох років над виданням працювала вчителька-методистка Маргарита Безик, життя якої обірвалося кілька років тому. У своїй праці вона описала історію, життя селян, старожилів, їх свідчення та спогади, а також неповторні звичаї і традиції місцевості.
Дуже хороший захід, дуже приємно, що в нашій територіальній громаді є такі талановиті люди. В даному заході, знаєте, я так коротко проаналізувала і об'єднала два такі дуже серйозні напрямки – це історія і пам'ять. Якщо людина не має минулого, вона не заслуговує на майбутнє. Ви цим заходом якраз об'єднали ці дві теми – пам'ять про рідних і історію села, села нашої територіальної громади. Історія Голубинного вже існує. Існує не лише в якихось історичних довідках, в архівних довідках, а іменно в форматі такої книжки. Ідею написання книги авторка виношувала досить довго. Спочатку книга мала стати історією села з давнини і до часів закінчення Другої світової війни. Майже рік знадобився вчительці, аби втілити ідею в життя. Втім, видавництвом загорілися учні Маргарити Безик. Вони і вмовили її доповнити роботу історією до сьогодення. Загалом на написання книги знадобилося 2 роки. Однак закінчити її авторка не встигла. Після її смерті роботу продовжила донька. Краєзнавчий художній жанр з елементами публіцистики, багато є історичних фактів, базованих на історичних документах. Наприклад, дуже цікавою родзинкою фактично книги є розділ «Від покоління до покоління», в якому йдеться мова про 15 самих поширених, самих популярних родин у Голубиному. А от дані для написання цього розділу мама взяла у такому документі індекс метрики парохіальний. Цей документ довгі роки зберігав колишній наш священник як реліквію. Книга «Голубина і голубинці» вийшла досить об'ємна. 2 частини, 600 сторінок та 570 фотографій, які стануть в нагоді для вивчення історії рідного краю. Присутні на презентації гості запевняють, таке напрацювання надихатиме на дослідження і інших місцевостей. Надзвичайно цінний матеріал, надзвичайно цінна книга для молодого покоління особливо. Мені дуже приємно відмітити, що на сьогоднішньому зібранні були присутні практично всі родини, які перечислені у книжці Маргарити Іванівни. І приємно було спостерігати, що якщо навіть із старшого покоління ніхто не залишився, то присутніми були їхні діти, онуки. І це дуже радує, що настільки високо із року у рік, із покоління в покоління передається пам'ять. Під час презентації гості мали змогу ознайомитися з матеріалом книги, прочитати історичні факти про село та місцевих жителів, поспілкуватися між собою, а також насолодитися колоритними народними піснями.